Уникати внутрішніх конфліктів, оминати спокуси радикального націоналізму і популізму, вірити в демократію і українську молодь. Ось такі основні поради українським політикам озвучив президент Європейської ради Дональд Туск. У зв'язку з 5-ю річницею з початку збройної агресії Російської Федерації проти України він приїхав до Києва і виступив у стінах парламенту. Керівництво країни Туск закликав бути обережними і зберігати позитивний імідж на міжнародній арені, оскільки Україна має опонентів в Європі, які так і шукають привід, аби відмовитися від нинішньої солідарності між Брюсселем і Києвом. Президент Євроради підкреслив, що першою чергою йдеться про держави, які не підтримують європейську єдність.